Відповідальність громад. 12 листопада обласна комісія з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій рекомендувала сільським, селищним та міським головам розглянути питання організації освітнього процесу на місцях і самостійно ухвалити рішення щодо запровадження офлайн чи онлайн навчання. Далі пряма мова директорки Департаменту освіти і науки Сумської облдержадміністрації Вікторії Гробової. Сьогодні комісія прийняла таке рішення, щоб місцеві комісії ТНС прийняли в себе виважене рішення в зв'язку з тим, яка у кожного є епідситуація, скільки хворих, яка тенденція захворюваності або тих, хто вилікувався. І тому комісії прозасідають протягом цих днів, п'ятницю, понеділок, вівторок, і приймуть рішення конкретно кожний до своєї громади. Відповідно до рішення Сумської міської комісії ТНС, з понеділка, 15 листопада, на території громади працюватимуть дитсадки та спеціальні заклади освіти. А 17 листопада буде відновлено також навчання офлайн для учнів перших-четвертих класів загальноосвітніх шкіл міста. Натомість старшокласники продовжать здобувати знання дистанційно. Батьки школярів, які без поважних причин не відвідували заняття упродовж 5 робочих днів, мають надати закладу освіти медичні довідки про стан здоров'я дитини.